Ну, я, по-перше, дуже радий, що відбувся, ще відбувається, але по великому рахунку відбулися основні зустрічі мого запланованого візиту. I'm very glad that the main activities of my visit to US took place. І я, звісно, ну, щасливий, що я отримав чергове підтвердження, що з боку американського народу і з боку уряду Америки, посадових осіб, з якими я зустрічався, ми отримали ще одне підтвердження повної і непорушної підтримки України в тій непростій ситуації. And I'm really happy that during the visit I got I saw a real personal involvement of the representatives of US in Congress and in the Ministry of Defense, the full support to Ukraine under such a difficult situation. А наші оцінки щодо ризиків, які сьогодні вочевидь існують з боку Російської Федерації, як на кордоні з Україною, так і пов'язані з міграційною кризою в Білорусі, співпадають абсолютно з американською стороною. А оцінка тих ризиків. It was important to make sure that the assessment of risks of military aggression from Russian Federation and hybrid attacks using migrants through Belarus coincide. А наші безпекові відомства та розвідки працюють в постійному контакті і є налагоджений взаємообмін відповідної інформації. Our security and intelligence agencies work closely and share intelligence. І коли я зустрічався вчора зі моїми контрпарті, я їм всім наголошував про те, що тільки в синергії наша сила. And yesterday when I had meeting with my peers, I have highlighted that only in synergy we can achieve success. В синергії між країнами цивілізованого світу. In synergy between the civilized world countries. Синергії внутрішній в Україні. Internal synergy within the Ukraine. І, звісно, в синергії вже між Міністерством оборони України, Збройними силами України та парламентом України. And what is more important, a synergy between the Ministry of Defense, Armed Forces and dedicated committee of the parliament. Безумовно, пам'ятаючи, що у нас є Верховний Головнокомандуючий, Президент України, звісно, комунікація з Офісом Президента теж. And bearing in mind that the President of Ukraine is Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, that is why we need to ensure synergy with the Presidential Office as well. До речі, вчора пан Остін, коли ми спілкувалися, теж підкреслив, що дуже важлива комунікація між Міністерством оборони і парламентом, профільним комітетом, і я запевнив його, що в мене така взаємодія вже розпочалася в Україні. And yesterday, Secretary of Defense Lloyd Austin also highlighted the importance of coordination between parliament and presidential office and the Minister of Defense. And therefore, I assured him that we have settled such a synergy and cooperation. А звісно, знову ж таки, повертаючись до саме місця перебування моє, для нас дуже важливо збереження двохпартійної підтримки якраз законодавчих органів Сполучених Штатів Америки. And talking about the US for us, for Ukraine, it is equally important to maintain this bipartisan support for the development of our strategic partners. Тому що від законодавців теж дуже багато залежить прийняття ключових рішень в інтересах України і головне нашої сьогодні спроможності чинити опір і стримувати агресію Російської Федерації. Because it depends on the position and on the decisions made by lawmakers how we will move forward and
stand for our independence and sovereignty. Як ви знаєте, під час візиту президента Зеленського і зустрічі з президентом Байденом було підписано рамкову угоду між Україною і Сполученими Штатами. І одним з моїх завдань, в тому числі, є якраз вже суттєве наповнення цієї угоди конкретними речами. Ми про це теж вчора спілкувалися з моїм колегою паном Остіним. As you know, during the visit of the president of Ukraine, Zelensky, to the U.S. and his meeting with the president of U.S. Biden, the framework agreement between Ukraine and U.S. was signed. And my task today is to provide substance to this agreement and to implement its provisions. Звісно, ми торкнулися фундаментальних потреб України з точки зору розвитку наших спроможностей. We were talking about the development of fundamental needs of Ukraine in terms of developing capabilities for armed forces. І якщо сьогодні ми маємо потужну розвинуту потужні розвинуті сухопутні війська, у нас залишається дуже важливою потреба в ПВО, ПРО і флот. So, as of today, we have quite well-developed and powerful land forces, although the need is in air defense, missile defense and our Ukrainian fleet. Тобто нам треба захистити наше небо і наше море. Which meant that we have to defend our air and sea. Звісно, ми проговорювали на всіх зустрічах про те, що моїм персональним завданням на посаді міністра оборони України є продовження і розвиток реформ, пов'язаних з Збройними силами, пов'язаними з Міністерством оборони. So, during our meetings, we were talking that my personal task is to ensure the implementation of reforms, comprehensive reforms for the development of armed forces. Я якраз розказав на тих зустрічах, що в моєму баченні українська армія захищає Україну, а я своїм юридичним бекграундом маю захищати якраз їх інтереси і впроваджувати все максимально, щоб дати їм комфорт в їх несенні служби. And during the meetings I highlighted the fact that our armed forces protect Ukraine, and my task and my lore background allows me to protect the armed forces and to create comfortable positions for them to perform their assigned duties. Звісно, це стосується продовження імплементації стандартів НАТО. Here we're talking about the continuation of implementing, introducing NATO standards. Це продовження і або може можливо початок реформи, пов'язаної з кадрами, з управлінськими рішеннями. Continuation or even launching the reform of personnel management. Наведення ладу з закупівлями. To make sure that the procurement system operates properly. Державним оборонним замовленням, плануванням. Such issues as the state defense order, planning. І вирішенням соціальних потреб військовослужбовців. And solving social issues of the armed forces personnel. Від житла до грошового забезпечення і не тільки. Starting from housing issues, housing provision and monetary allowances. І я, чесно, вчора під час розмови з нашими стратегічними радниками, які, ви знаєте, є в Міністерстві оборони, чесно їм зізнався в одній з історій. And yesterday I also had a meeting with Defense Reform Advisory Board, our strategic advisors working for the MLT, and I told them one story. Я, звісно, не Геракл, але мені дісталися авгієві конюшні. Of course, I'm not a Heracles, but I used to have Augeas stables. Накопичення ще з радянської епохи, які придеться чистити. These stables have remains from Soviet times, and I need to clean them. Але я вважаю, що буде хороша команда, і ми справимося з такою задачею. But I do really hope that we will have
team which can help me with this. Ну і наостанок я вам скажу чесно, відверто, оскільки було настільки коротке рішення їхати в Сполучені Штати одразу майже після мого призначення, я мав певний сумнів, чи ми все встигнемо організувати. And summing up, I would like to say that this was we made a quite short decision on the visit to the US, and I had some doubts whether we will be able to match the time. Але завдяки персональній залученості посла України в Сполучених Штатах пані Оксани Маркарової, команди посольства, військового представника і наших аташе, фантастично все було організовано, і це просто йшло як по рельсах. Тому велике вам дякую. But due to the personal dedication and involvement of Ambassador Оксана Макарова and the embassy personnel, military attaché, it was a brilliant organization of this visit, so thank you very much for this. Це якраз додаткове свідчення, що синергія працює. This is another vivid evidence that the synergy works.